Майже все літо, ще й осінь, минули в походах в смертельному двобої з могутнім османським військом. Аслам і Очаків здавалися неприступні хохоці, покорилися. Недовгі розривки випадали запорожцям. Тому і короткі паузи між баталіями теж були цілком військові. Діти вчились азів шабельного бою, а дорослі теж не байдикували по-своєму. Подивись, Мерику, який я нещар здоровий, він же тебе б'є! Тобі воно треба! Не смерті повинен боятись запорожець. Ганьби, смерть красна на полі бою. Та ти ж на повний зріст у нього під пакою проскочиш. Воно тобі треба, коти горошку ти нашов. Воно коли на полі бою, як ти кажеш. Так храни, Господи. Ставлю на яничара. Веретню такого боя не завалив. Сильний. А я ставлю 15 золотих на веретня. Вірно. 20 золотих. Бовдур. А дивимося, хто кого. Тихо, тихо. На кону яничара життя і воля. В нього путів 10 ваги. Їй Богу, хто живе? А ви побачите зараз. Якщо переможе, даруємо йому волю. Батька, правильно, батько. Що ми, нехрісти якийсь? Може, очухається бусурманин? Розуму набереться. Згода, згода! Хай живе яничарин! Він хоче падло, але тепер яничарин буде битися як чорт. Йому тепер діватися нікуди. Яничарин не переможний. У нього подів ваги 10 буде, і Богу. Наш верет теж не пір'їнка. Він набагато здоровіший. Побачиш, я над нього 15. Хто? Яничар? Побачимо. Сліпий сказав, побачимо. Покажи його. Покажи, де раки зимують. Покажи. Він же здається. Давай. Оце так. Здорове яке. О, здорове. Веретню нелегко буде. Хто? Веретень? Та ніколи, ніколи. Ну, хлопчику, покажи йому, де раки зимують. Так його. Давай, давай. Давай, не підведи мене. Кулаки, а давай, покажи свої кулаки йому. А що ти його будеш? Опа! Ну давай же! Я ж на тебе аж 20 золотих поставив! Не здавайся, дурне! Ну що ти робиш? Добре! Дурку давай! Знизу лупи його, чортяку! Він не вистоїть ніколи! Знизу! Дай йому добре! По печі! Давай! Вали його! За тими розвагами не забував отаман про біду, яка підступала вже до їхнього порогу. Османська армія сунула на Січ. І дивлячись, як неовірні побратими, як діти радіють короткочасній забавці, отаман, напевно, не переймався з холостичними думками, що все-таки плине в цьому світі і доля цих людей. Не смерть страшна для запорожців, а безщастя. Як отче наш, повторював отаман, святі для кожного з них слова. Ну що, панове козаки, відпустимо яничара на волю. Він хоч і не виграв двобій, а бився як справжній воїн. Та не хочу. Може, йому і коня дамо, гроші на дорогу, харчів, ще й жіночку. А де ж це бачено, щоб козаки за проданця відпускали? Та нехай живе. Хоч і програв, але бився як чорт у пеклі. Ну що, яничарине, пішли.
заставляй сюди йти. Ходи сюди і уважно слухай. Даруємо тобі волю, яничари. Їдь до свого Царгорода. А це тобі грамота, щоб по дорозі запорожці знову полон не взяли. І ще одне. Віднайди у своїй бусурманській столиці молодого яничарина Олексу Пороха. Знайдеш? Ти мені життя даруєш, отамане. Знайду молодого яничарина, виконую твою волю.